Вітаю! З вами програма «Розклади», я Дмитро Коган, і тут ми говоримо про саму суть останніх подій, які відбулися у Харкові та області. І сьогодні у нас святковий випуск, присвячений 100 дням роботи Айни Тимчук на посаді голови області. Тож, вітаємо! 100 днів – це дуже серйозно. Ой. І зазвичай це та дата, коли всі підбивають підсумки роботи чиновника, тобто коли вже можна давати якісь оцінки і дивитись на перші результати. Але цей ювілей – єдине досягнення, яке можна відзначити. На жаль, для всіх нас. Що ми маємо на цей час? Наразі всі питання, які активно вирішувала Тимчук, кадрові. По суті, це взагалі єдині зміни, які ми побачили. Ба більше, зазвичай це проходило через скандали. Як приклад, в адміністрації відтепер не публікують розпорядження про призначення на основні посади. Якщо раніше ми могли якимось чином з офіційного сайту дізнатись про те, що у якогось департаменту новий керівник, то сьогодні це неможливо. Як стверджує новий заступник голови області, якого теж призначили без публікації наказу чи новини, це внутрішньоорганізаційні документи, які будуть надаватись лише за запитом. Чудово, правда? Ага. Плюс призначення антимайданівця, який брав участь у побитті журналістів, плюс мутне переведення чиновників поза конкурсом без декларацій. Все це зробило роботу адміністрації менш прозорою, що аж ніяк не досягнення в сучасному світі. Велике будівництво теж забуксувало. Якщо раніше я розповідав, що під цією гучною назвою просто доводять до кінця майже збудовані проекти, то сьогодні, незважаючи на 100% готовність, їх досі не можуть відкрити через юридичні питання або тупі помилки. Борги по заробітній платі ростуть, промисловість падає, а про міжнародне співробітництво взагалі мови не йде. Тобто ще декілька років тому у рамках такої співпраці були різні гранти, проекти, а сьогодні всього цього немає. Від слова «взагалі». Ну, можливо, хоч у соціальній сфері якісь успіхи? Теж ні. Наприклад, обладміністрація продовжує активно судитись з чорнобильцями, яких кидають на призволяще без пільг, відмовляючи у заміні посвідчень. А це люди з інвалідністю, часто лежачі. І навіть коли ті виграють у адміністрації в судах, все одно нічого не відбувається. У боротьбі з ковідом ми теж одні з найгірших. За місяць у нас підготували лише одну групу для проведення вакцинування, а кількість вакцинованих – одна з найменших в країні. Плюс у нас не змогли освоїти гроші на медицину. Тобто ми, платники податків, зібрали на боротьбу з ковідом гроші, а вони з ними нічого не змогли зробити. Абсолютно. А це понад 600 мільйонів. Тож, який підсумок 100 днів? Все дуже погано. І сподівань на те, що щось зміниться, нема. З вами був Дмитро Коган. Побачимось.